Вітаємо вас. Дякую за те, що дивитеся нас сьогодні. Мене звуть пастор Рік, і ми насолоджуємося роботою Божою. Ми сподіваємося, що ви також. Вчора ми обговорювали історію, коли Ісус перепливав Галілейське море. Раптове велике хвилювання потрясло човен. Хвилі здіймалися, човен наповнювався водою, і Ісус був там. Він спав на кормі. Так от, сьогодні ми будемо продовжувати обговорювати це послання. Вчора ми читали з книги від Матвія, в основному з цієї книги. Сьогодні ми будемо читати з книги від Марка. Як я вже говорив вчора, якщо у вас не було можливості вчора бути з нами, повторюю, ця історія згадується в Євангелії від Матвія, від Марка і від Луки. І те, що я намагався зробити, це взяти ці вірші з Євангелія, з'єднати їх разом в хронологічному порядку, логічному порядку, розглянути послідовність ситуації і знайти якісь самородки, які ми намагаємося постійно знайти. Я впевнений, що сьогодні у Бога вони є для нас. Давайте прочитаємо з книги від Луки. І сталося, одного з тих днів увійшов він до човна, а з ним його учні. І він сказав до них, переплиньмо на другий бік озера. Як ми вже говорили вчора, Ісус наказав їм, вони пішли за ним, тому швидше за все, вони повинні були мати віру в його слова. Отже, вони вирушили. А коли вони плинули, він заснув, мається на увазі Ісус. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала. Ви знаєте, іноді у нас у всіх піднімаються бурхливі вітра, і вода заливає нас. І були в небезпеці вони, і вони підійшли, і розбудили його, та й сказали, «Учителю, учителю, гинемо!» Він же встав, наказав бурі хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав, «Де ж ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного, хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають. Отже, що Господь показав мені багато років тому? Зверніть увагу на цей останній вірш у посланні від Луки, 8 глава. Написано, хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають? Розумієте, коли вони вийшли з цього шторму, що вони отримали? Вони отримали нове откровення про Господа Ісуса Христа. Коли вони вийшли зі шторму, вони отримали нове откровення про те, хто він, і про те, що він може робити. О, так, це того варто. Ми проходимо шторми. Але коли ми примикаємо до Бога, про що ми говорили на минулому тижні, який результат? Ми отримуємо нове откровення про нього, нове розуміння його. Це те, що повністю приголомшує нас. Яке откровення отримали апостоли? Це була природа, сили природи, створення. Все це було лише об'єктом для Ісуса. Тільки Він був Месією. Лише Він був Господом і Спасителем, тим, кого послав сам Бог. Яке откровення? Те, що вони отримали, це грандіозно. І коли ми отримуємо свої откровення, після того, як ми проходимо через шторми, ми повинні сприймати їх як щось грандіозне, щоб вони надихали нас так, як надихнули апостолів. І знаєте що? Вони залишаться з нами до кінця нашого життя.
Ми не забудемо ці речі. І ніколи ми не повинні забути Божу вірність, як Він проводить нас через речі і дає нам нове откровення про те, хто Він, і про те, що Він може робити. Ви знаєте, апостоли вийшли з цього з гарними новинами, не дивлячись на те, що вони майже потонули. Ні, коли ти отримуєш таке откровення, це все коштує того. Амінь. А зараз давайте поговоримо про цю історію трохи більше. Добре? Ісус каже, переправимось на той бік озера. І, звичайно ж, це сталося. І вони причалили туди. Куди вони пливли? Отже, якщо ви читали, що було після, то знаєте, що вони пливли на іншу землю, яка була поза країну Ізраїль. Вони пливли на землю, де жили язичники, в те місце, де вони повинні були зустріти одержимого Гадаринського. Отже, ось я собі уявляю. Ісус каже, давайте переправимось на іншу сторону. І вони вирушили. Я думаю, що диявол опинився в невигідному положенні. У нього був панічний напад. Він був близький до нервового зриву. Що робить Ісус? Він же повинен залишитися. Він єврей. Він повинен залишитися в Ізраїлі. Він навіть сказав оце. Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. Це мої люди. Люди, до яких я був посланий. Це географічна область, де вони жили. Але Ісус відправляється з Ізраїлю в язичницькі землі. Отже, я думаю, що диявол, він повинен був зробити щось, чи хотів зробити щось. Він наводить на море велике хвилювання. В очах апостолів це загроза їх життю. Знаєте, все могло закінчитися трагедією. О, ми слідували за Ісусом. І подивіться, що з нами сталося. Але розумієте, у Ісуса був план. Було щось, що Ісус повинен був зробити. Він причалив на інший бік. Зустрів чоловіка, який жахливо страждав. Він був одержимий злими духами. Ім'я йому – Легіон. Ісус звільнив цього чоловіка. Про це йдеться у всіх трьох писаннях. Потім Ісус відправився назад в Ізраїль. Він знову переплив Галілейське море. До речі, написано, якщо ви читали. Коли вони пливли назад, не відбулося ніяких незвичайних обставин. Я думаю, що вже і так дуже багато з ними сталося. Їм просто було треба відпочити. Так, розумієте? Ісус хотів зробити щось незвичайне. Ісус приймав напрямок від Бога Отця. Він говорив, «Я не роблю нічого, якщо тільки Отець не скаже мені цього». І в Ісуса був єдиний план. Біблія говорить, що Він зціляв всіх, хто був одержимий дияволом. І був там чоловік, який був одержимий дияволом. Було служіння, яке необхідно було зробити. І все це було зроблено з волі Божої. Повірте, це сатана спровокував шторм. Не зрозумійте мене неправильно. Але Ісус врятував апостолів під час шторму. Тому що у нього була дуже ясна і дуже важлива мета. Потім він звільнив одержимого Гадаринського. Ми говоримо про одержимого з Гадаринської землі. Хоча це і не ключовий момент сьогодні. Але історія була така, що після того, як цей хлопець отримав звільнення, з міста вийшли люди. Вони боялися Ісуса і сказали, «Будь ласка, залиш нас, ми боїмося». А одержимий хотів піти за Ісусом. Ісус сказав йому, «Дозвольте мені використати мої нотатки».
Він сказав: «Іди додому до своїх і розкажи їм, що зробив з тобою Господь». Від Луки 8:39. «Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог». І написано, що той пішов і по цілому місту звістив. Від Марка 5:20. «І пішов він та в десятимісті». Можливо, це в десяти містах, тому що написано «і пішов він та в десятимісті». Що зробив? Що зробив з ним Ісус? Отже, перед тим, як Ісус поїхав, після того, як Він звільнив одержимого, йому потрібно було зробити ще дещо. Він поставив його бути євангелістом. Так. Він сказав: «Послухай, я хочу, щоб ти пішов і був євангелістом, і розповів усім, кого ти зустрінеш, що я зробив для тебе». Хіба це не здорово? Так. Ця історія має набагато більше, ніж ми, можливо, думаємо, набагато ширше. І можете уявити, апостоли, я не знаю, скільки на це пішло часу. Звичайно, перетнути море Галілейське не зайняло багато часу, навіть не дивлячись на шторм. Я впевнений, що вони добралися туди за одну ніч. Можливо, наступного дня Ісус зустрічається з гадаринським одержимим. І люди з міста кажуть: «Ісус, будь ласка, залиш нас, ми боїмося». І Він помазує вже вільного одержимого, який був дуже вдячний Ісусу. І він хоче йти за Ісусом. Ні, йди до себе додому, до своїх, і починай проповідувати Євангеліє. Це викликало достатнє здивування у апостолів. Але знову ж таки, у Ісуса була мета, у нього був план. І який же це був план? Якщо ви проходите крізь шторми у вашому житті, пам'ятайте, у нього є план. Перше. Він переправить тебе на іншу сторону. Друге. Прокинься. Ісусе, піднімися. Не дозволь ворогові утримати тебе внизу. Не дозволь йому залишити тебе у стані депресії або бути переможним. І якщо потрібно, попроси, щоб люди молилися за тебе. Піднімися, навчися. Третє, навчися використовувати свою владу і силу разом в ім'я Ісуса. І четверте, коли ти приліплюєшся до нього і підкоряєшся йому в штормі, ти доберешся на іншу сторону. Ти доберешся туди. І результатом буде одкровення про Ісуса Христа. Можливо, нове служіння. Нове служіння. Незвичайне служіння. Ти не можеш знати. Тому що Ісус прийшов звільнити нас. І Він помазує нас робити те ж саме. Отже, давайте зупинимося і трохи помолимося. Оце так історія, новий початок. І в ній так багато для всіх нас. Отже, давайте помолимось. Отець, дякую тобі. Ісусе, в тебе є більше сили, ніж просто заспокоїти цей шторм. У тебе була місія. І я вірю, що це саме диявол хотів підірвати цю місію, зупинити цю місію. Але ми знаємо, за ким кінцеве слово. І ми дякуємо тобі за це, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Є ще кілька пунктів, які б я хотів би обговорити. Два, якщо бути точніше. І ми, можливо, знову помолимося. Біблія говорить, що Ісус перебував на кормі човна. Він спав в узголов'ї або на подушці, на чомусь м'якому. Чи задавалися ви коли-небудь питанням? Що це за подушка? Узголов'я? Що це являє собою? Тому що у всього в Слові Божому є значення. Все важливо. Це не просто щось природне. Ісус спить на подушці. Мені також подобається спати на подушці. Знаєте, в Америці у мене є один знайомий гарний християнин.
який продає мільйони подушок. І у нього є дивовижне свідчення. Колись він був залежний від наркотиків. Це дивно, але зараз усім дуже подобається цей чоловік. Я сам ніколи не купував у нього подушку, але я впевнений, вони гарні. І якщо я сплю на подушці, можливо, і ви також спите. Узголов'я, щось м'яке. І якось я думав про це. Подушка. Для мене, знаєте, що вона являє собою? Віру. Віру. Тому що, що виробляє віра? Відпочинок. Впевненість. Ісус поклав свою голову на подушку. Знаєте, голова – це місце, де знаходиться наш розум, мозок. Якщо у нас є віра, ми можемо бути у відпочинку. Ми можемо мати Божий спокій. Ти не можеш мати мир, якщо у тебе немає віри, тому що ти постійно будеш турбуватися про те, що щось може трапитися. 90% речей, про які ми переживаємо, з нами ніколи не трапляться. Просто перестань про це турбуватися. Тому що занепокоєння засноване на зневірі. Але ця подушка для мене є вірою. І також з практичної сторони. Ми йдемо спати вночі, і ворог хоче помістити різні речі в наш розум. Неправильні думки або різні речі, які потрібно зробити, погані думки про те, відбудеться чи не відбудеться. Але у нас може бути гарна ніч для відпочинку, тому що у нас є віра. Ми можемо схилити голову на цю подушку з чистою совістю, з повною упевненістю, як написано до євреїв, ми діти Божі. І також з вірою, якої не було у апостолів на той час. З вірою, що все буде добре, тому що він у відповіді. І у нас може бути гарний нічний відпочинок. Для мене узголов'я являє собою віру. Отже, є ще один момент у цій історії, який я побачив, і це стало откровенням для мене лише в останній рік. Це написано в книзі від Марка. І написано ось що. Я ніколи не бачив це раніше. Ніколи не бачив. Ну, можливо, це знак, що я не самий розумний хлопець. У будь-якому випадку, це чудово відкривати щось нове у Слові Божому. Дозвольте мені відкрити від Марка 4, щоб я правильно доніс вам контекст. Від Марка 4 глава про Ісуса в човні. Мені дуже подобається тема, яку ми обговорюємо. Я сподіваюся, вам також. Написано від Марка 4:35. «І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік». Зверніть увагу на це. Я не бачив цього, можливо, 10 років. «І лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним». Пані та панове, я не бачив цього раніше в моєму житті. Ніколи. До них приєдналися і інші човни. Я завжди припускав, що там був лише один човен. Ісус і 12 невіруючих апостолів. Був Петро. Він готовий був все кинути в будь-якій ситуації. Був Фома невіруючий. Я уявляю, що він говорив. Він повернувся до інших апостолів і сказав, «Ми ніколи не пройдемо через це. Це ніколи не трапиться. Я буду сумувати за моєю дружиною і дітьми, або я сподіваюся, що дружина і діти будуть сумувати за мною». Був Іуда. Можна уявити, про що він думав. Можливо, він шукав когось, кому можна було б заплатити і вибратися звідти. Але в той момент нікого не було. Отже, вони зайшли в човен. Він був уже у човні. І інші човни приєдналися до них. Коли я побачив це, інші човни, та ладно, були ще інші човни. Я ділився цим в минулому році з однією групою, і там була прекрасна жінка Божа, одна з найбільш мудрих жінок, яких я знаю особисто.
Вона сказала, що вона також не бачила цього раніше. Я відразу відчув себе краще. Інші човни були з ними. Я вірю, що Господь дав мені откровення про узголов'я, про подушку, яка представляє собою віру. І коли я побачив це, я відчув, що інші човни являють собою служіння. Служіння. Коли ти навчаєшся, практикуєшся в духовній силі і владі, тоді інші будуть слідувати за тобою. Бачите, ці інші човни йшли за Ісусом. Вони хотіли бути з Ісусом, розумієте? В цих інших човнах були люди, чоловіки, не знаю, чи були там жінки. Всі вони були зацікавлені в Ісусі. Всі вони хотіли знати більше про Ісуса. Вони бачили Його служіння. І, можливо, у них, так як вони пішли за ним переплисти море, у них було бажання не лише слідувати за ним, але й робити речі, які він робив. Так, інші човни – це служіння. Ми вчимося рухатися в силі Божій і ходити в любові, тому що без любові ти ніщо, не дивлячись на те, яка в тебе сила. Якщо в тебе немає любові, ти ніщо. Але якщо ти можеш ходити в любові і вчитися ходити в силі Божій, інші люди будуть слідувати за тобою. Ти не будеш змушувати їх слідувати за тобою. Ти не будеш їх підбадьорювати нечесними способами. Ти просто робиш те, що Бог тобі каже робити. Так само Господь сказав Ісусові, щоб вони перепливли на інший бік, щоб вони пішли в землю Гадаринську, яка поза Ізраїлю. Так, в тебе є місія, ти покликаний до євреїв, але є винятки. Роби те, що я кажу тобі, і потім повертайся додому і продовжуй своє служіння. Були човни, які слідували за ним. Були інші човни, які проходили той самий шторм. І я впевнений, що вони також панікували і боялися. Але в той же час, коли вони побачили, як Ісус піднімається і промовляє, Ісус промовив голос. Це також важливий принцип віри. Коли вони побачили, як Ісус піднімається, коли вони почули, як Ісус говорить, вони відчули, як вітри заспокоюються. І після був великий спокій. І я впевнений, вони обернулися один до одного і запитували, що це за людина? Хто він? Ти бачив це? Ти чув це слово? Це було сильно. Це безсумнівно був Бог, який сказав це. Так, вони обговорювали. Вони були вражені. Хвилину тому вони боялися, але тепер вони в захопленні. Я такий радий, що я опинився в цьому човні. Подивися, що зробив Ісус. Ми пливемо на іншу сторону. Ми навіть і не думали, що щось може статися. Хто знав? Просто давай продовжувати дивитися. Отже, інші човни пішли за Ісусом. І це також було частиною плану Ісуса. У нього було 12 апостолів, а за ними було безліч людей. І я впевнений, що більшість цих людей у човні хрестилися Духом Святим у Великий день П'ятидесятниці і були серед ранніх учнів. О, Боже! Так багато в цій історії. Набагато більше, ніж ми чули роками. Це чудово. Давайте помолимось. Дух Святий, дякую. Особисто я дуже тішився, вивчаючи це протягом декількох тижнів, готуючись і навчаючись. Господи, дякую, що ми можемо бути чоловіками і дружинами віри. Дякую, що наша віра зросте так, що інші будуть слідувати за нами. Пастори будуть відкривати нові церкви. Нові човни будуть виходити в плавання. Господь, все буде ставати краще і краще. Чим більше ми знаємо Тебе, тим більше откровень ми приймаємо від Тебе. І все стає краще і краще. Ми хочемо залишатися в самому центрі Твоєї ідеальної волі. І зараз, Господь, через Духа Святого, послужи людям.
І дай відповідь на потреби тих, хто дивиться нас. Алілуя! У мене є загальне слово для всіх. Я хочу поділитися ним. Нам так важливо читати слово. Я не хочу говорити про це багато. Але те, що я хочу додати, що також важливо чути голос Божий. У нас є написане слово, але нам також потрібно навчитися чути слово «рема», слово, яке говорить Господь. І я хочу надихнути кожного шукати у Бога слово «рема». Це конкретне слово, яке вам потрібно для конкретної ситуації. Отже, так часто ми чуємо, як люди кажуть, «Я не чую голосу Бога, я не чую голос Бога». Як ти чуєш голос Божий? Або що таке рема? Рема – це грецьке слово, в перекладі – слово, але це слово, що промовляється, сказане слово. І я хочу надихнути вас вдаватися у Слово Боже. Це перше і найважливіше. Але коли ви читаєте Слово Боже, просіть Бога дати вам рему. Наприклад, узголов'я – це було слово «рема», яке являє собою подушку. Інші човни – для мене це було «рема». Це являє собою служіння. Люди будуть слідувати за тобою. Коли я вивчав і з'єднав глави і вірші разом, я побачив, що Ісус заспокоює шторм, але це було залучено в Його місію. Розумієте? Місія залучена в це. Він звільнив Гадаринського. Я надихаю вас. Перше і найважливіше. Читайте Слово Боже. Не відкидайте Його. Я знаю, що ми в нашому житті можемо бути зайняті. І так багато інформації в ці дні. Ми перезавантажені інформацією з багатьох джерел, зокрема, з не дуже гарних джерел. Ви знаєте, наш людський розум атакується потоком інформації, і він може відволікати нас від Слова Божого. Отже, є два пункти, з якими я хочу закінчити і надихнути вас. Перше. Читайте Слово, вивчайте Слово. Друге, вчіться отримувати прямі слова від Святого Духа, слова «рема». Особливо в це століття, цей час, більшість з нас вірять, що це останній час, де зло збільшується. Ми бачимо, як відбуваються різні речі. Ми бачимо, як з'являються неправильні цінності, що суперечать християнським цінностям, християнській моралі. Ми бачимо, що з'явилося багато речей, таких як трансгендери і все в цьому роді. І нам потрібно мати силу і фундамент у Слові Божому, щоб ми могли регулювати інформацію, щоб ми могли відрізнити добру інформацію від поганої. Отже, вдавайтеся в Слово Боже, як ніколи раніше. Візьміть свій комп'ютер, олівець, блокнот, робіть нотатки. І друге, продовжуйте шукати слово «рема». Продовжуйте просити, що Бог дав вам слово «рема». Можливо, ви ніколи не отримували слово «рема» у своєму житті. Попросіть його, і він дасть його вам. І воно буде чітким. Знаєш, коли ти отримуєш слово «рема», є певна сила і стабільність, ніби якір. І це якір у твоєму серці. Так, це було слово від Бога. І коли ви навчитеся вдаватися в рема і приймати слово рема, ваше життя зміниться. І це нова пригода. Це повністю новий вимір ваших відносин з Богом. Отже, нехай Бог благословить вас. Дякую, що дивилися нас знову. Ви бачите наш емейл внизу екрана. Ми із задоволенням чекаємо і прочитаємо ваші листи. Нехай Бог благословить вас. Пам'ятайте, Ісус з вами, і Він може заспокоювати шторми. Дякую. Доброго дня.